надійний спосіб знати, що думає громада, це провести вибори. Навіть зараз, попри те, що в мене дійсно рейтинг не найкращий, ніж був, навіть зараз в мене рейтинг 20 разів вищий, ніж у Якимця. Рівно в 20 разів. Я ще раз кажу. Я про себе кажу. Для того, щоб знати, що думає громада, треба провести вибори, опитати громаду. Я не заперечую. Не заперечую. Шановні, отак породжується брехня і слухи, що в Чикаго, що Ялинка, і з тої самої серії, що я не підписав. Володимир, давайте.